Неподалеку от оккупированного Крыма завершился первый день ракетных стрельб. Это украинские военные учения. Киев обещал не проводить испытания ракет в Керченском проливе, по которому проходит граница между Украиной и Россией. Це необхідність бути постійно готовими до повномасштабного вторгнення з боку нашого агресивного сусіда. Ракети підтвердили свої бойові характеристики і потрапили точно у ціль. Протягом багатьох років російська агентура та продажні керівники Міністерства оборони свідомо знищували систему протиповітряної оборони України. І для нас були дуже важливі ці випробування и ці навчання. Реакции от России пока нет, хотя она угрожала ракетным ударом якобы в ответ. Военные корабли Черноморского флота РФ были стянуты близ западного побережья оккупированного Крыма. А в сети появилось видео перемещения на полуострове большого количества российской военной техники. В частности, колонна военного оснащения была зафиксирована на мысе Тарханкут. Пусть теперь учения проводят, мы теперь спокойны. Это военное училище? Нет. Что? Это, Ваня, оборонный комплекс нашего Крыма. Угроза России не помешает Украине провести двухдневное учение. Такое мнение высказал представитель Минобороны Андрей Лысенко. Україна – суверенна правова держава. Всі бойові навчання та випробування відбуваються в суворо плановому порядку. Все, що стосується міжнародних договорів та попереджень, Україна виконує у відповідності до цих норм. І все, що заплановано, буде обов'язково проведено. І ніхто не буде нам вказувати, що нам тут робити.